Двічі бойовики влаштовували вночі вогневі провокації на Донбасі, стріляв противник на Луганщині біля Щастя та Луганського гатив з великокаліберних кулеметів. На Донеччині було спокійно, щоправда, там один військовий травмувався під час проведення інженерних робіт, його доправили до госпіталю, повідомили в штабі АТО. І додали, українські бійці підтримують перемир'я по всій лінії розмежування і суворо дотримуються мінських домовленостей.